Привіт, шановні друзі та пацієнти. З вами знову я, сімейний лікар вищої категорії Гондорчин Федір Михайлович. Ласкаво прошу до оксамитового простору тиші. Зупиніться на одну коротку, але таку безцінну мить. Відчуйте, як густий туман зайвого інформаційного шуму розсіюється навколо. Ми живемо в епоху, де наше тіло поволі забуває кришталеве звучання справжнього спокою. Але чи знаєте ви, що тандем живих образів природи та гармонійної мелодії – це не просто приємний перепочинок? Це глибока, цілюща терапія, що торкається кожної молекули вашого єства. І саме тут на допомогу приходить музика для медитації, яка м'яко огортає свідомість. Сьогодні ми вирушаємо в чарівну подорож туди, де сувора наука зливається в обіймах із витонченим мистецтвом зцілення. Ми відкриємо таємницю того, як первозданна природа та звук ніжно ремонтують нашу втомлену нервову систему. Влаштуйтеся якомога зручніше. Зробіть глибокий повільний вдих і дозвольте своєму розуму розкритися назустріч світлу знань та безтурботності. Ваш мозок від самого народження закоханий у природу та налаштований на її хвилю. Вдивіться у мереживний візерунок папороті, у досконалу архітектуру сніжинки, або в те, як плавно розбігаються сріблясті кола по дзеркалу води. У науковому світі ці божественні форми звуть фракталами, самоподібними візерунками, що луною повторюються у нескінченних масштабах Всесвіту. Нейробіологи відкрили справжнє диво. Наш розум читає ці природні малюнки з неймовірною, майже дитячою легкістю, поринаючи у стан м'якого зачарування. Сучасний світ невпинно вимагає від нас напруженої, спрямованої уваги. Ми губимося в лабіринтах екранів, повідомлень і буденних справ, що безжально виснажує наш центр прийняття рішень, префронтальну кору. Та варто лише підняти очі до неба й поглянути на вільний, граціозний танець хмар, як ваша увага стає невимушеною, наче подих вітру. Це дарує вашому внутрішньому аналітику жадану свободу й повне перезавантаження. Наука підтверджує, лише 120 хвилин наодинці з природою або споглядання її краси на екрані розчиняють у небутті кортизол, головний гормон тривоги. Ваша нервова система ловить найніжніший шепіт, ти в абсолютній безпеці. Час розслабитися. А тепер прислухайтеся до магії звуку. Коли до візуальної поезії приєднується музика для медитації, випромінюючи цілющі вібрації на частотах 432 або 528 Гц, ефект відновлення розквітає з небаченою силою. Дослідники соноцитології науки, що слухає пісні наших клітин, доводять, гармонійні звукові хвилі м'яко торкаються структури води всередині нас. А оскільки ми на 70% є втіленням водної стихії, правильні акорди буквально налаштовують струни наших органів, перетворюючи тіло на ідеальний інструмент. Відчуйте цей розмірений ритм. Плавні, неквапливі мелодії від 60 до 80 ударів на хвилину дарують вашому серцю гнучкість, підвищуючи його варіабельність. Це золотий ключик до здоров'я вашої вегетативної системи. Чим вища ця гнучкість, тим граціозніше ваше серце та нерви танцюють під дощем життєвих бур. Ви не просто слухаєте ноти. Ви плекаєте свою внутрішню міцність, навчаючи серце битися в унісон із диханням самого Всесвіту. Можливо, саме цієї миті по вашому тілу розливається тепле поколювання або солодка, невагома легкість. Це той самий чарівний рубіж, де ваш розум плавно перемикає швидкості. Ніжне сплетіння природних голосів і заспокійливих акордів пробуджує живильні альфа та тета хвилі. Це ті самі сакральні частоти, де народжуються найглибші сни та найвищі осяяння. Саме тут твориться справжня алхімія. Тканини глибоко відновлюються, емоції вмиваються чистою росою, а в душі проростають зерна світлих ідей. У цьому благодатному стані прокидається нейропластичність, дивовижний дар мозку сплітати нові міцні нитки здоров'я. Ви буквально переписуєте свою внутрішню симфонію, де правильно підібрана музика для медитації допомагає замінити сірі тіні тривог на сонячне світло внутрішнього миру та непохитної впевненості. Старі колючі ланцюги стресу тануть, звільняючи простір для кришталевої ясності та безмежного спокою. Наша мандрівка повільно наближається до свого завершення, та її цілюще світло назавжди залишиться у вашому серці. Природа не вимагає зайвих слів, а справжня гармонія не знає меж. Зливаючись воєдино,
Вони творять священний простір, де серце зцілює свої рани, а окрилена душа знову згадує, як літати. Ми переконалися, що замилування красою землі повертає втрачену увагу, цілюща вібрація звуку дарує життя клітинам, а глибокий спокій стає надійним щитом для вашого імунітету. Це зовсім не містика, це бездоганна, поетична біологія самого життя. Подаруйте собі розкіш цих кількох хвилин тиші щодня. Ваша нервова система відповість вам квітучим здоров'ям, а розум віддячить прозорою, мов гірське джерело, ясністю. Ви більше не просто спостерігач. Ви невіддільна прекрасна частина цієї величної симфонії Всесвіту. Дихайте на повні груди. Слухайтеся в тишу. Відчувайте життя. Дякую вам за те, що розділили цей шлях повернення до себе. Знаєте, за майже 40 років роботи сімейним лікарем я бачив безліч людських доль і вислухав тисячі скарг. Мої кабінети завжди були сповнені пацієнтів, які відчайдушно шукали чарівну пігулку від втоми, хронічної тривоги чи безсоння. Але найбільше мені запам'ятався один випадок. Це був пан Михайло, шкільний вчитель фізики. Він прийшов до мене абсолютно виснаженим, тиск невпинно стрибав, серце калатало, як злякана пташка, а в очах завмерла та глибока, сіра порожнеча, яку залишає по собі постійний міський стрес. Я міг би за звичкою призначити йому цілу жменю сильних препаратів, як часто робив це на початку своєї медичної кар'єри. Але того разу щось підказало мені вчинити інакше. Я дістав свій рецептурний бланк з печаткою і спокійним почерком написав лише один рядок: «Старий дуб у міському парку» та інструментальна мелодія в навушниках, двічі на день по 20 хвилин гелів. Михайло подивився на мене так, ніби я запропонував йому лікуватися подорожником. «Лікарю, ви жартуєте?» Здивовано підняв він брови. «Я ж фізик, я вірю виключно в науку та доказову медицину». А я, усміхнувшись, відповів: «Саме тому, друже, ви маєте це спробувати. Дозвольте природі побути вашим кардіологом, а звуку вашим заспокійливим літрів». І він на диво послухався. Зізнавався потім, що перші дні йому було нестерпно важко просто сидіти під тим деревом. Тривожний розум постійно шукав проблеми, які треба терміново вирішити. Але щоразу він вмикав тиху, розмірену музику, повільно заплющував очі і змушував себе слухати, як вітер м'яко перебирає листя над головою. Рівно через місяць він знову переступив поріг мого кабінету. Кардіограма була стабільною, тиск нормалізувався, але найважливішим було інше — змінився його погляд. У ньому знову засяяло життя. «Ви мали рацію, лікарю», – тихо сказав він, сідаючи навпроти. Коли я перестав намагатися контролювати весь світ і просто дозволив звукам та природі пройти крізь мене, моя внутрішня батарейка нарешті почала заряджатися. Це виявилася чиста фізика цілющих хвиль. Зараз я вже на пенсії. Мій старий стетоскоп давно відпочиває у шухляді столу, а рецепти я виписую хіба що для самого себе на запашний трав'яний чай з медом. Але історія Михайла щоразу гріє мені серце і нагадує одну просту вічну істину. Іноді найдієвіші ліки у світі неможливо купити в жодній аптеці. Вони тихо шумлять у зелених гілках дерев, розливаються теплом сонячного проміння і ніжно звучать у правильній гармонійній мелодії. І цей безцінний рецепт, любі мої, доступний кожному з нас просто зараз. Треба лише дозволити собі ним скористатися. З вами був ваш сімейний лікар вищої категорії Гондорчин Федір Михайлович. Щоб не пропустити наступні лекції про справжнє здоров'я, підписуйтесь на мій канал. Важливий дисклеймер. Ця інформація надається виключно в ознайомлювальних цілях і не є медичною порадою. Самостійне лікування може бути неефективним або небезпечним. Перед застосуванням будь-яких рекомендацій або засобів, а також для точної діагностики та призначення лікування, обов'язково проконсультуйтеся зі своїм лікарем або кваліфікованим медичним фахівцем. Ваше здоров'я є унікальним, і лише фахівець може надати індивідуальні рекомендації.